Прохання соціального захисту, якісного медичного обслуговування та пільгового житла. З такими проблемами найчастіше звертаються прикарпатці до новоствореного обласного контактного центру. Ця установа працює майже місяць, а от відкрили її у рамках розширення мережі гарячої урядової лінії. Тож завдання номер один – оперативне і належне опрацювання звернень громадян. Він аналізує звернення і визначає, чи воно підлягає скеруванню центральним органам виконавчої влади, чи воно підлягає скеруванню для розгляду на місцях. Якщо воно підлягає для розгляду на місцях, то Мар'яна, наприклад, я це можу по своїй практиці сказати, заходить до мене, я даю конкретне доручення розглянути це питання, і таким чином і людина отримає відповідь, або ж зразу вирішення питання, або ж отримає консультацію, тому що консультаційна робота – це також їхнє. На реагування звернень громадян контактний центр має 15 днів. В разі потреби цей термін подвоюють. Щоправда, наразі, зізнаються у новоствореному органі, ще не вся влада на місцях проінформована про існування і завдання такої структури. Зокрема, доволі часто її плутають з відділом звернень громадян при ОДА. Між тим, обласний контакт-центр має більшу сферу впливу, ніж згаданий орган при облдержадміністрації. Тому і люди мають змогу звертатися сюди зі складнішими проблемами. Існують певні проблеми з здачею житла за будівельниками. Існують так само проблеми, коли це більше такі вже ми давали поради звертатися до суду, тому що були гострі питання, пов'язані з тим, що люди сплатили кошти значні за придбання житла, а забудівельники не здають житло. Наразі в обласному контактному центрі працює троє спеціалістів. На їх утримання з обласного бюджету виділили 210 тисяч гривень. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.